зараз кашлю. Ось таким позитивним настроєм проводить огляд водіїв старша медсестра автоколони транспортної дирекції «Мединвест Покросвугілля» Оксана Тарасенко. Попри війну вона продовжує працювати, роблячи свій внесок у безперебійну діяльність підприємства. Розповідає, трагічний 2022 пролетів для неї дуже швидко. З початком повномасштабного вторгнення багато колег виїхало, і в перші місяці троє медсестер виконували обов'язки семи працівниць. Це якби мій долг. Я все-таки медик, должна помогать. В какой-то степени успокоить водителя, то есть как бы дать ему, может быть, какую-то уверенность на то, что все будет хорошо. Оксана разом с чоловіком та 9-річною донькою увесь час залишалася на Донеччині. Важливим фактором була наявність стабільної роботи. Жінка пригадує, як їхні водії евакуювали людей з гарячих точок, зокрема з Маріуполя. І в такі рейси вона особливо ретельно перевіряла здоров'я шоферів. Они просто говорили, мы когда видели этих женщин, детей, говорит, у них просто сумасшедшие глаза, и они не понимают. Они даже были некоторые без обуви, просто в халатах, лишь бы просто уехать оттуда. Робота медиків на підприємстві, котре займається регулярними перевезеннями людей, дуже відповідальна. У нас випуск йде повністю круглі сутки, у нас виїжджає, заїжджає транспорт, тому ми дуже контролювали їхнє здоров'я, їхнє психічне стан, так як це дуже тяжело бачити це все і якби осознавати, і також ж потрібно їм слідити за дорогою і розуміти, щоб не створити якоїсь аварійної ситуації. Найбільше подобається в роботі постійне спілкування з людьми та турбота про їхнє здоров'я. Значні зміни відбулися в колективі автоколони за останній рік. І Оксана їх – безпосередня учасниця. Водителі багато змінилося, деякі виїхали, да. Ну і дуже багато, іменно от май місяць, почало дуже багато устраюватися. То, що всі підприємства закрилися, наше працювало, і дуже багато водителів устраюватися. З війною Оксана ще більше почала цінувати сім'ю, колектив та роботу. Жінка вірить, що всі жахіття скоро закінчаться. І продовжує сумлінно виконувати свої обов'язки на рідному підприємстві, котре нині є флагманом вугільної промисловості нескореної України.